Вітайте, вітайте, кохані мої, любі приятелі. Сердечно запрошуємо вас на мой канал «Кухня на весело, бабусі Марусі», кохані мої. І ви у мені в гостях. Я, як завжди, з вами в чолі. Здесь буде знову я, Юрик, кохані мої. Я зараз за хвиля теж сяду, щоб їсти гранці земляки. З цибульку, кохані мої, посмажила цибульку. Собі теж дала все прикрити, бо у мені в малюткій місяці нема. Та він що того. Тут і мами цибуля, мізерія, треба розмішати, ладні. Ну, Юрик так трошки собі взяв, бо він не любить заду. Єсть, Юрик, то треба єсть. Мукбан то сі є, а не сіпаче. А побачте, кохані мої, яка у нас краса. Яка у нас краса, кохані мої. Очко водне, дісей мукбанк. Такий пінкний вечір. І мукбанк при воді, кохані мої, при очку воднім у нас тут. Пінькні шоселка стоїмо, а і ми їємо. Життя смачного і мі, і Юркові. А хто в тій хвилі таку пізнішу коляцію є, то життя вам теж смачного, кохані мої. Я похудала. Цього йогурту не треба було кидати до мізері? Ні, не треба було. Бо я хотіла з оленем, то здоровше, а з тим йогуртом, там є йогурт. Але я не хотіла давати, для того, що хотіла з олеєм. Бо тут соку сильно пущено, і так соку Ілі пустили, помідори, треба їсти. То дуже смачне. О, маєш кефір, то ще йогурту хочеш, хочеш мити тен, розвольнення. Кохані мої, я не можу си, як рибка. Добре. Смачна, ні? Навіть в Угулі, кохані, не чуть рибку. Да. Для того вона так дорога, 90 злотих за кілограм, хтось там кіт якийсь, чи якийсь нік такий написав мізіньку за інформацією, бо я, кохані мої, не густую в рибах, я ще не розумію на рибах навіть, а на цінах тим більше. Для того, кохані мої, що все так дороге, що чоловік попросту не звертає уваги на риби. Кедись то мінтай чи пристерки таких малютких, крутютких, коли тільки в Ліді купила в опакуванні. Як побачила 69 злотих, я за голову все запала. Нігде в житті б не купила. І то добре, що Віктор не, і то все для мене було. А так там не було чимсь наїсти на дві особи. На єдному то замало. Кохані мої, мілого вечорку і попшаду ноцка, добра ноць вам, кохані мої, мілих і кольорових снов. Життя вам, Марія, уші. Субскрибуйте цей канал. Пишіть добрі коментарі, лайкуйте, лайкуйте і пишіть добрі коментарі на всіх каналах. Оглядайте від початку і до кінця мої реклами, кохані мої, робте мені висвітлення. Пишіть, пишіть добрі коментарі. Дякую за ласки. Па-па. Добранець.